Ні, ну, респект українській армії, респект президенту як Верховному командувачу, Залужному його команді. Просто треба ж працювати над недоліками, знаєте, підготовки. Українська армія зараз вона сама сучасна в Європі, сама бойова, вона там десятки кращих в світі. Але ми ж не повинні себе закидати там квітами і сказати, ай, які ми круті. Треба готувати. У моєї сестри загинув чоловік, легенда Азова. В квітні ми його не можемо знайти. Но вона пішла служити. Я бачу, як їх готують. Ну, я вам скажу, у мене багато питань.